Вбивство. Треба міліцію викликати. Зіронька моя! За що мені таке горе? Різні кольори помади. Всі мужики козли. Якщо експерти виявлять частинки крові, то біга плик. Я заперечую, ви чините тиск. А прикупи мені ще зелененьких. Це щоб вона співала для гостей? Гола на столі. А якщо буде бикувати, то мої кенти зразу йому роги обламають. Ти поклав око на гроші, втерся в довіру, вбив і пограбував. І лякати мене не треба, лякана вже. Вітаю. Мене звати Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. Я розкажу про найзаплутаніші справи з історії української криміналістики. Сьогодні 1998 рік. Грудень. У власному будинку зарізали 18-річну Ксенію Мироненко, солістку дуету «Слінки». Дует був шалено популярним серед молоді і за результатами національного відбору мав представляти Україну на престижному міжнародному конкурсі. Насильницька смерть естрадної зірки спричинила величезний резонанс, сколихнула світ шоу-бізнесу. Вітер з моря ду, вітер з моря ду, наганяв біду, наганяв біду. І сказав ти мені, і сказав ти мені, більше не прийду, більше не прийду. Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Вітаю, колеги. Привіт. Привіт. Ваня, ну що тут у тебе? Вбивство сталося 3-4 години тому, а це в проміжок між 17-18 годиною. Конкретніше вже скажу, після розтину. Ось декілька колото-різаних ран знаряддя вбивства. Не виявлено, але удари були потужними. Глибина ран приблизно 10 сантиметрів. А вбивці сильний? Взагалі складається враження, що тіло пошматувала якась психічно хвора людина. Або вбивця хотів, аби ми так думали. Можливо, і так. У будинку чітких слідів від взуття не виявлено. Ксенія не зґвалтована. Щось вкрали? Поки що невідомо, мати Ксенії працює в нічну зміну, її вже повідомили. Хто тіло знайшов? Продюсер. Ми вирішили до твого приїзду його не допитувати, він зараз на кухні чекає. Я під'їхав десь у 18:10. У нас був запланований концерт у фестивальному, а Ксюха не організована, тому я вирішив заїхати по неї. Костянтин Лісовський, 35 років, продюсер гурту «Слінки». А як ви потрапили в будинок? Та двері не були зачинені. Я не раз казав їй, треба бути обережнішою. Та вона тільки відмахувалась. Казала, тут всі всіх знають. Ви ніяких речей не торкалися? Тіло не рухали? Ні. Це жах. У передноворічні дні щільний графік. Концерти, корпоративи. Все коту під хвіст. Померла ваша підопічна, а ви? Я вклав у розкрутку цього дуету всі свої кошти. Заліз у шалені борги. Я зліпив з Ксюхи зірку. Ксюха та друга учасниця гурту Карина. Красиві дурепи. Колишні ПТУшниці. Ледве тексти пісень запам'ятовували. Я зробив з них зірок, шлягер купив. У
Один із варіантів перекладу з німецької мови слова «шлягер» – «ходовий товар». Це слово міцно вкоренилося в музичному лексиконі 90-х років. В Росії навіть була заснована премія «Шлягер року». За підсумками 1998 року цю премію одержала співачка Наталі з хітом «Вітер з моря дул». Примітивний мотив із трьох акордів приніс співачці шалену популярність. Цього ж року з'явився легендарний володимирський централ Михайла Круга. І якщо в Росії шоу-бізнес захопили дешева попса та тюремна лірика, то в Україні 98-й відзначився розквітом рок-музики. Повернулися з Франції воплі від Оплясова. Гурт «Скрябін» видав один з найкращих альбомів «Казки». Але справжнім відкриттям року став гурт «Океан Ельзи» Святослава Вакарчука. Гурт «Слінки» був типовим представником колективу одного шлягера. Решта репертуару – плагіат, переспів популярних іноземних хітів. Кому заважала співачка Ксюша? А що означає назва «Слінки»? Іграшка, пружинка. Дуже популярна у підлітків. Цей Лісовський ще той жук. Тут вбивство, а він за своїми баришами побивається. Дівчинка моя, зіронька моя, я ж тебе ростила, я ж тебе доглядала. І за що мені таке горе? Зінаїда Мироненко, 46 років, мати вбитої співачки, працівниця швейної фабрики. Я розумію ваш стан, але зараз головне знайти вбивцю. Подивіться уважно. Можливо, щось украли? А що в нас можна вкрасти? Ви ж бачите? Шкатулка. Мені Ксюша зберігала свої коштовності. Здебільшого, це була біжутерія. Був комплект один смарагдовий. Камелучка до сережки. Яскравий такий він і так личив. Давайте не будемо заважати експертам, а поговоримо на кухні. І спробуємо заспокоїтись. Ось, випийте, будь ласка, води. Дякую. Скажіть, а звідки вашої дочки смарагди? Якийсь прихильник подарував. Зінаїда Федорівна, пригадайте, будь ласка, можливо, Ксенія вам розповідала, чи їй хтось погрожував останнім часом? Я про дочине життя нічого не знаю. Вона дуже гнівалася, коли я лізла в її справи. А в неї був хлопець? Я не знаю. Соромилася мене. Я проста працівниця. Вона хотіла купити квартиру та з'їхати від мене. Можете описати дорогоцінності дочки? Яскраво, зелені. Десь повинні бути фотографії. Чекайте, зараз піду пошукаю. Пошукайте. Ми знайшли кілька зображень, на яких убита співачка була у коштовних прикрасах зі смарагдами. Сушко Руслан Миколаєвич, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Світлинами збільшили, розтиражували, копії розіслали по відділках міліції, роздали дільничним інспекторам. Ми сподівалися, що примітні смарагди можуть зринути в ломбардах, комісійних магазинах або на ринках. Від інформаторів із кримінального світу ми намагалися дізнатися, хто із місцевих злодіїв міг піти на крадіжку з убивством. Але передусім ми опитали мешканців вулиці, де жила співачка, намагаючись знайти свідків злочину. Десь о 18:10 я збиралась в магазин. Раїса Никонова, 23 роки, сусідка вбитої Ксенії Мироненко. Побачила, як з подвір'я Ксюхи вискочив якийсь чоловік.
Мені його поведінка здалася підозрілою. Телефон є у вас? У мене батарейка сіла. Ні, що сталося? Вбивство. Треба міліцію викликати. Я впевнена, він хотів поїхати, але моя поява його зупинила. Дуже цікаво, продовжуйте. Він подзвонив від мене до міліції та назвався Костянтином Лісовським. А крім нього, ви нікого не бачили в проміж 17-18 години? Десь о 5-й біля її будинку стояла якась старенька беха. Я раніше її бачила. Водій – високий хлопець у шкіряній курці. На ньому такий масивний золотий ланцюг. Бандит, одним словом. Ви дуже спостережлива. До мене сьогодні заходив мій наречений – Микола. Ми сиділи за столом біля вікна. З нього дуже гарно видно сусідський будинок. А коли пішов ваш наречений? Десь без 10:06. Ми сиділи десь з другої дня, пили вино, точніше я його пила. Коля – дальнобійник, і сьогодні він поїхав у нічний рейс. На жаль, ми не змогли допитати дальнобійника Миколу. Він уже вирушив у закордонний рейс. А хлопець міг надати корисну інформацію, адже час, коли він вийшов від Раїси, приблизно збігався з часом убивства. Ситуацію ускладнював ще один факт. Подвір'я будинку Мироненків мало два виходи. Друга хвіртка виводила на іншу вулицю. В ході опитування мешканців цієї вулиці ми встановили ще одного цінного свідка. Я захворіла, тому весь день вдома просиділа. Марина Павлюк, 45 років, сусідка вбитої Ксенії Мироненко. Десь у 4-й дня біля їхнього дому крутився якийсь дивний хлопчина, такі червоні шапці, півнику. Я цього дурбалика раніше бачила в компанії таких же йолопів. Це прихильники Ксюші? Так. Нехай їх чорти позабирають. Курять, пиво п'ють, весь час на гітарі бренчать. Я кілька разів міліцію викликала. Ксюшу попереджала, а вона тільки зуби мені скалить, да огризається. Я так розумію, ви не дуже любили сусідку. Та що мені з нею цілуватися? Хоча про мерців таке не кажуть. Так ось цей півник, коли вийшов з хати Мироненків, якось так злодійкувато озирався. Ані допалки свіжі. І курили дві особи жіночої статі. Різні кольори помади. Іро! Треба з'ясувати, хто ця друга особа. Добре. Юрій Саныч, там у Ксенії телефон з автоматичним визначником номерів. Пішли глянемо. У 90-х справжнім шиком вважалося мати вдома АВН. Телефон з автоматичним визначником номера. Іноземні фірмові моделі коштували близько $50. Але вітчизняні курібіни швидко підхопили кон'юнктуру і почали штампувати такі апарати вартістю не більше 10 зелених. Окрім визначення номера абонента, ці телефони мали безліч додаткових функцій. Годинник, будильник, вибір телефонних номерів для швидкого набору, чорні і білі списки. Наявність автоматичного визначника номера було легко розпізнати на слух за характерним клацанням і короткими сигналами різної тональності після основних гудків. І саме телефон з автоматичним визначником номера допоміг розслідуванні цієї справи. Так. О 12:40 надійшов дзвінок від абонента Карина. Це друга учасниця гурту. Хто ще? О 15:15 теж хтось телефонував. Номер не визначено. Мабуть, телефонували з вуличного автомата. Все, я закінчив.
Можемо викликати санітарів. Судмедексперти вночі провели розтин тіла Ксенії Мироненко і нарахували 9 ножових ран. Усі удари були завдані в життєво важливі органи – живіт, печінку, нирки. Поліщук Володимир Петрович, керівник Центру громадських зв'язків МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. А зранку уся жовта преса написала про резонансне вбивство естрадної зірки. Не володіючи достовірною інформацією, журналісти шокували громадськість вигаданими, моторошними подробицями, які не мали нічого спільного з дійсністю. Натовп прихильників співачки Ксюші завалив паркан її двору квітами. Слідчі намагалися серед цього натовпу відшукати хлопця у червоному півнику, але він там так і не з'явився. Сподівалися, що якусь інформацію про нього нададуть засновники фан-клубу дуету «Слінки». 98-й рік. У власному будинку вбивають солістку популярного гурту Ксенію Мироненко. З оселі зникають її смарагдові прикраси. Правоохоронці сподіваються, що вбивця спробує їх продати, і це допоможе вийти на його слід. Однак ця тактика результату не дає. Тим часом слідчі допитують продюсера співачки. Саме він знайшов її тіло. Також незадовго до загибелі співачки поруч із її будинком свідки бачили двох підозрілих молодиків. Один приїхав на іномарці, інший був схожий на фаната співачки. Бачили, як саме цей хлопець виходив із будинку Мироненків. Ми вчора з друзями десь о 5 зібралися. Біля фестивального. На концерт чекали. Але так і не дочекалися. Всеволод Риженко, 20 років. Лідер фан-клубу дуету «Слінки». Сіва, скажи, а хто з вашого фан-клубу носить таку шапку червоного кольору «Півник»? Хіба що Доротіно. Хто-хто? Це ми так Мішко називаємо. У нього папі крутелик, тримає кілька валютних кіосків. А прізвище в нього є? Не знаю прізвище. Мішка Везунчик. Ксюша його навіть інколи додому запрошувала. Ми всі йому заздрили. А він що, був її хлопцем? Та ні. Якось я притис Мішко, та він зізнався, що через обмінник баті дістає Ксюші бакси. «1998 рік – рік дефолту, масового безробіття і тотальної економічної кризи. У 98-му гривня остаточно витіснила з обігу купонокарбованці, але наприкінці року українська національна валюта обвалилася. Посприяв ситуації увімкнений на повну потужність верстат із друкування грошей. Валютний обмінник – найбільш популярне і відвідуване місце 98-го року. Люди ще зночі займали чергу, сподіваючись купити хоч кілька доларів, щоб наступного дня перепродати з вигодою. Біля обмінників чатували аферисти, так звані кидала. Замість 50 і 100-доларових купюр вони підкладали одинички і п'ятірки з приклеєними нулями. Ломшики діяли за іншою схемою. Під час оборудки з'являвся спільник у міліцейській формі, зчиняв галас. Клієнт відвертав увагу, а ломшик замість справжньої купюри швидко повертав клієнтові фальшиву і зникав у натовпі. Оперативникам треба було з'ясувати, чи справді Михайло у червоному півнику купував для співачки долари. Якщо це так, то про які суми йдеться? Адже на місці злочину валюту не виявили. Так, я приходила до Ксюхи вчора о 2-й годині дня. Карина Ковальчук, 18 років, учасниця гурту «Слінки». Говорили, каву пили, курили. Про що говорили? Та продюсер Лісовський платить нам копійки. І усюди ниє, що у боргах. А Ксюха дізналася, що це неправда. Йому за нас такі бабки відвалюють. Цікаво, а скільки він вам платить за виступ? 50 баксів, але у гривнях. Та ще й по зниженому курсу. Ксюху колотило від злості. Карінка, цей ж мотяра бере по 2000 баксів за концерт. Я вчора випадково побачила, як з ним розраховувались. От падлюка, нам байки травить. Угу. Але я йому зразу сказала, або нехай у п'ятеро піднімає гонорар, або гуляй, Вася, знайду іншого продюсера. Круто, а він що? Почав погрожувати, казати, що я сильно пожалкую. Щось там про неустойку, контракт варнякав. Але це все дурня.
Якщо ми з тобою удвох на нього натиснемо, то нікуди він не дінеться, заплатить, падло. Так що, ти зі мною? Ну, не знаю. А якщо він когось іншого знайде? Але ти сцикуха, Карін. Коротше, ти як хочеш, а на мені Костик наживатися більше не буде. Зірву концерт, на колінах приповзе. А якщо буде бикувати, то мої кенти зразу йому роги обламають. Кенти? А кого Ксюша конкретно мала на увазі? Може, Юрчика? Бандит з кримінальної бригади. А ти знаєш цього Юрчика? Одного разу якось випивали разом. Амбал з золотою ципурою, правда, беха в нього така пошарпана. А які стосунки були між цим Юрчиком і Ксенією? Не знаю. Якось Юрчик намагався кадрити мене, але Ксюха не ревнувала, реготала. Стоп! Вчора, коли я у Ксюхи була, він їй телефонував, Юрчик цей. У котрій це було? Десь у третій. Ні, Юр, я на цей колгосп більше не підпишуся. Після минулого разу ледве на ногах стою. Та мені пофіг, що ти кому винен. Викрутишся. І лякати мене не треба, лякана вже. Все, не треба приїжджати. Я на концерт збираюсь. Давай, адьо. Всі мужики – козли. Так, цікава розмова, але повернімося до Лісовського. Як ви вважаєте, він міг серйозно поставитися до ультиматуму Ксенії і помститися? Костик тільки ліпить себе добрячка-інтелігента. Якось він відмудохав одного з організаторів концерту, коли дізнався, що той хотів обдурити його з проданими квитками. Ледве шаликом його не задушив. Дякуємо вам, Карина. Ми вас можемо ще викликати. До побачення. Так, друзі, треба знайти цього Юрчика. Женя, а що там із пошуками цього мішки Дуратіно? Ну, хлопці із фан-клубу пообіцяли маякнути, як тільки він з'явиться. Мені здається, прийшов час навідатися до продюсера Лісовського. Нарушка доповіла, що він вдома і нікуди не відлучався. После убийства певицы мы почти буквально не сводили глаз Константина Лісовського. Кур Валерій Степанович, начальник ГУБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. В начале 90-х он был членом ОПГ, организованной преступной группировки, и сохранял связи и контакты с представителями преступного мира, которые контролируют шоу-бизнес. Мы не исключали, что во время посещения дома девушки он мог во время ссоры, в приступе ярости, находясь в состоянии аффекта, нанести ей смертельные ножевые ранения. Наши подозрения подтверждали и специалисты, говоря, что смерть девушки наступила как раз в тот момент, когда он там находился. К тому же соседка Никонова утверждала, что Лисовский вел себя подозрительно. Телефон є у вас? У мене батарейка сіла. Ні, що сталося? Вбивство. Треба міліцію викликати. Їй показалось, що він намагався скрити від окружаючих сам факт нахождення в домі убитої. Це санкція на обшук вашого помешкання. Що знайти хочете? Знаряддя вбивства? Якби я мав відношення до цього, я б давно викинув його. Чого ж тоді нервуєш, якщо не винен? Тому що бачу, що вбивцю знайти не можете, і вирішили все на мене повісити. Нам потрібні речі, в які ви були вдягнені вчора. Навіщо? Якщо експерти виявлять на тканині частинки крові, то бігай плик. Ось речі. Мені цікаво, а чому вчора не конфіскували? А як би я їх виправ? Це було б найкращим доказом твоєї провини, тому що кров знищити неможливо. Господи, як ви не розумієте? Ксюха для мене як курка, яка несла мені золоті яйця. Навіщо мені її вбивати? Ну вона ж хотіла піти від вас і знайти іншого продюсера. Хіба це не мотив? Так. Вона хотіла, щоб я її гонорар підняв.
лякала якимись дружбанами, але ж це таке, мішура. Я б заплатив. Мені ці сварки у передноворічні дні тільки у збиток. Каринка розтренділа. Паскуда. А ви знаєте, що вона мені неоднократно пропонувала викинути Ксюху і зайнятися тільки її сольною кар'єрою? По-чорному заздрила Ксюхі. Слухай, ти нам тут вола не вкручуй. А я не вкручую. Карина виросла на Слобідці, мала кілька приводів до міліції. Це я її з того болота витяг. А ще недавно її брат повернувся з в'язниці. А ви звідки про це знаєте? Каринка сама вихвалялася. Казала, що він будь-кому голову відкрутить за неї. Слухай, може є сенс прислухатись до цього Лісовського і придивитися до цієї Карини? Слобідка – це ж кузня для бандитів. Я теж про це подумала. Можливо, її прихід до Ксюші – це просто привід? Розвідка? Підіслала спільників або брата. Можливо. Взагалі, жіноча заздрість – це страшна річ. Треба більше нарити на цього брата. Слухаю. Добре, чекай, скоро будемо. Дзвонив цей Сєва із фан-клубу. Нарив адресу Міші, півника. Он Мішка йде. Все, дякуємо тобі. Іди. Доброго дня. Ми з слідчого управління, до вас є кілька запитань. Що сталося? В чому проблема? Михайло Зерняк, 20 років, студент, підозрюваний. Що ви робили вчора в будинку Ксюші? У гості ходив. У гості. Ми розслідуємо справу про її вбивство. Якщо будеш брехати, підеш як співучасник. Кажи правду. Так бакси їй приносив, от і все, клянусь. Поїдеш з нами, розкажеш все на місці. Пішли. Ми навмисно вирішили привезти Михайла Зерняка на місце злочину, щоб подивитися на його реакцію і поведінку. Із зухвалим злодієм такий психологічний трюк не пройшов би. Але Михайло, звичайний студент, не мав кримінального досвіду. Якщо хлопець якимось чином причетний до вбивства, нерви у нього могли і не витримати. Сусідка Марина Павлюк підтвердила, що саме цей юнак учора виходив з подвір'я будинку Мироненків і був одягнений у той самий одяг. Сідай. Шапку потрібно знімати в приміщенні. Розказуй, як усе було. Ну, я у цьому будинку віддав Ксюші $800. До цього робив так декілька разів. Ну, загалом 7-8 тисяч. Ти поклав око на гроші, втерся в довіру, вбив і пограбував. Ви чого? Я Ксюшку любив. Жартую я. А може й не жартую. Розказуй далі. Ну, вона взяла долари і вийшла ненадовго. Мішенька, а прикупи мені ще зелененьких. Ага. Ось гривні тримай. Та. Ой, а ти забруднилася. Ой, але ти мій котик турботливий. Ну, добре, добре. Давай. Все, лечу. Іди. Цей халат? Так. Зінаїда Федорівна! Скажіть, у вашому будинку є груба, чи піч, чи може камін? Так, у нас є камін. Але ж
Ми дуже рідко ним користуємось. Є центральне опалення. А покажіть мені. Ходімо, покажу. Тут тож 15, не менше. А Каринка казала, що продюсер їм платив копійки. Звідки гроші? Слухай, Міняло, їдеш з нами в управління. По дорозі зателефонуєш батькам. Хай привезуть нову одежу. Твої речі віддаємо на експертизу. Давай, давай, вставай! Батько Михайла Зерняка, впливовий бізнесмен, одразу став нас звинувачувати, що ми хочемо повісити на його сина вбивство. Погрожував неприємностями. Він написав кілька скарг у найвищій інстанції. Але дуже швидко войовничий запал батька минув. Залізного алібі у Михайла не виявилося. Юнак заявив, що до 18:30 блукав містом, а потім подався до фестивального на концерт. Експерти виявили, на штанях та рукавах куртки Зерняка мікроскопічні бризки крові. На піку популярності вбивають відому співачку Ксенію Мироненко. Слідів на місці злочину обмаль. Та в коло підозрюваних потрапляє невідомий на іномарці. Його бачили біля будинку солістки, а також її фанат. Він виходив з оселі жертви. Виникали запитання й до продюсера дуету. Відомо, що в загиблої з ним стався конфлікт через гроші. Однак продюсер наштовхує слідчих на іншу версію. Мовляв, друга учасниця гурту позбулася конкурентки, якій дуже заздрила. Незабаром детективи знаходять і прихильника співачки, який був у її домі незадовго до вбивства. Хлопець запевняє, приносив на обмін дівчині валюту. Алібі в нього немає, а на одязі юнака знаходять бризки крові. Так, Михайло, ти маєш повне право свідчити проти себе. Леонід Гаєвський, 47 років, адвокат Михайла Зерняка. А вам я наголошу про презумпцію невинуватості по відношенню до мого клієнта. Ви, будь ласка, заспокойтесь. Конституцію і закон я добре знаю. Михайло, поясни, звідки в тебе кров на курці? Побився з якимись хуліганами. Десь о 6-й. Купував у кіоску жуйки і тут... Ну, засвітив гроші, які мені Ксюша давала. Ну, от і наїхали два виродки. Я вимагаю занести ці дані в протокол і знайти хуліганів. А я вимагаю не заважати. Продовжуй. Ну, так дав одному в ніс і швидко втік. І мені здається, вони добряче випили, бо так і не наздогнали. Тобто ти наполягаєш, що кров належить одному з нападників, а не Ксенії Мироненко? Я заперечую, ви чините тиск. Я щойно від судмедексперта. Експертиза показала, що кров на курці Зерняка не співпадає з групою крові Ксенії Мироненко. Тож, я вимагаю зняти будь-які підозри з мого клієнта і вибачитись. Поки що можете бути вільним. Михайло, з міста ні ногою. Гаразд, пішли звідси. І ще на одязі продюсера Лісовського крові також не виявлено. Можливо, він просто не забруднився, коли наносив удари співачці. Я питав у експертів. Вони кажуть, у кімнаті було занадто багато крові. Хоча б одна крапля мала б туди потрапити. А що із пошуками цього Юрчика, водія БМВ? Ну так відволікли же на цього мішку Дуратіно. Зараз хлопцями організуємось і знайдемо.
Водієм БМВ виявився Юрій Матюха. Він навчався в одній школі з убитою Ксенією Мироненко. Хлопець працював охоронцем нічного клубу «Алмаз». Міліційні інформатори розповіли, що Юрчик входить до бригади авторитета Самсона, який кришує цей клуб. Ксенію Мироненко також часто бачили в клубі «Алмаз» в компанії Юрчика та його друзів. Але Матюха зник, як крізь землю провалився. Мати хлопця стверджувала, що не знає, де він, а от Юрій Вітчим був більш говірким. Григорій Кухтін, 55 років, Вітчим Юрія Матюхи. О, Гриш, здоров був. Здоров був. А я до Юрчика лижи намастирив. Ти що, не пам'ятаєш мене? Ми ще квасили в тебе в хаті. Щось наче пригадую. Тільки Юрчика зараз вдома немає. От шкода, я йому хотів боржок повернути. Та які проблеми? Давай мені його приймати. Ні. Мені з ним побазарити потрібно. Є грошова тема. До речі, на жахне. О! Молодець, поважаю. Давай. Слухай, Гриш, може цинканеш мені, де я Юрчика можу знайти? Цинконути. На жаргоні розповісти. Нікого. Він ключі від бабиної хати взяв. В селі ховається. Від мусорів. А що за село? Поташня. Бабця ще в прошлому році скопитилася. Але я й там всі пам'ятаю. Спитаєш когось, де знайти хату баби Параски, Матюх. Запам'ятав? Запам'ятав. Все, Гриш, бережи здоров'я. От добре. Оперативники сработали блестяще. Операцию провели быстро, без шума и, главное, без потерь. Во время задержания Юрий пытался бежать, но бойцы сработали профессионально и задержали его. Во время досмотра у него обнаружили пистолет. Матюху немедленно отправили в следственное управление на допрос. Я буду скаржитись прокуророві. Ваші костоломи мені ледь руки не зламали. Юрій Матюха, 22 роки, охоронник нічного клубу «Алмаз». Та хоч міністру. Статтю за зберігання вогнепальної зброї і супроти співробітникам міліції ти вже маєш. Та хто ж знав, що це менти? І запишіть в протокол, що я цей пістолет знайшов і хотів здати, але не встиг. Обов'язково внесемо. В яких стосунках ти перебував з Ксенією Мироненко? З якого приводу ти приїжджав до неї додому 14-го числа? Та ні в яких стосунках я не перебував. Просто навчались разом в школі. Може, і приїжджав я до неї, я не пам'ятаю. Ваші лосі мені так по куполу надавали, що я втратив пам'ять. В лікарню мені потрібна начальник. Слухай, я тебе не до лікарні відправлю, а в карцер. Зрозумів? Ксюшу вбили, ти головний підозрюваний. Час її смерті збігається з часом твого візиту до неї. А ще ти погрожував їй по телефону. Ну, приїжджав я до Ксюхи, вмовляв її. Вона мені відмовила, не склалась у нас розмова. Мовляв, на що? У Самсона, ну, у шефа нашого, 14-го день народження. Ну, він її замовив, навіть 300 баксів за вдатку відвалив. Ну, щоб вона до нього після концерту приїхала. В якому сенсі замовив? Це щоб вона співала для гостей? Ага, гола на столі, а потім контемп у нього в кроваті станцювала. Ксюша надавала сексуальні послуги Самсону? Ну, і не тільки йому. Вона ж путана, підмахувала усіляким папікам в приватних кімнатах клубу. В «Алмазі» її Самсон побачив і запав на неї. Ну, я так розумію, що ти був у неї сутенером. Та ні, начальник. Я так, кур'єр, так би мовити. Передаю усілякі прохання. Самсон, як узнав, що Ксюха закобелилась, ледь не вбив мене. У котрій це було? Десь у 5 я поїхав від Ксюхи до шефа у мисливський кабак. У 5:30 вже був на місці. Самсон так роздухарився, що я ледве втік. Вирішив відсидітись у селі. Пахан нас різкий, але швидко відходить. Зрозуміло.
поки що посидиш у нас до з'ясування обставин. Черговий! До камери його. Це ж треба таке. Співачка-проститутка. Так от звідки в неї стільки грошей? А ще вона нанесла особисту образу Самсону. Похитнула авторитет. Я теж про це подумав. Самсон не зміг пробачити такого ляпаса. Ну, я підіслав хлопців, аби вони провчили. Ну, бо ж Юрчик бреше. І шеф наказав йому або вмовити, або жорстоко покарати Ксюшу. Як би там не було, це лише здогадки. Треба перевірити алібі цього Юрчика. З помощью внутрикамерних агентів ми організували розробку Юрчика в камері. Но положительных результатов не получили. Он ничего не рассказал о преступлении. Параллельно мы отрабатывали ближайшее преступное окружение криминального авторитета Самсона. Не посылал ли он кого-либо из подручных Ксюши? Также мы пытались получить информацию о брате Карины. Им оказался некий Иван Ковальчук по кличке Кастет. Он был дважды судим и признан особо опасным рецидивистом. Недавно он возвратился с мест лишения свободы. Мы не исключали, что матерый преступник мог иметь мотив совершить убийство девушки и завладеть ее имуществом. Мы установили за ним скрытое наблюдение в надежде, в том числе, что он попытается сбыть имущество. Чего это Кастет приперся до будинку Лисовського? Это не может быть просто сбегом. Угу. А ось и Лисовський. Ого! Зачекай. Нікуди він не дінеться. Давай спочатку Лисовського запресуємо. Як ви себе почуваєте? Нормально. От сука. Яйця побив. Що він хотів? Щоб напарницю Каринці не шукав. Сказав, нехай одна співає. А що, все за мною стежите? Цей інцидент ще раз наводив на думку, що Кастет може бути причетний до вбивства естрадної зірки. Заради сольної кар'єри сестри Карини і великих гонорарів він міг піти на злочин. Ми продовжили стежити за Іваном Ковальчуком, але результату це не дало. Кастет постійно знаходився вдома, пиячив. З моменту вбивства Ксенії Мироненко минуло вже 6 днів, але ми ні на крок не наблизилися до розкриття цього злочину. Тим часом із рейсу повернувся дальнобійник Микола, наречений Раїси Никонової, сусідки вбитої. Ми сподівалися, що своїми свідченнями він зможе зрушити цю справу. Ну, я так одразу не згадаю. Стільки часу минуло. Микола Доценко, 24 роки, водій-далекобійник. Пам'ятаю Беху, водія не бачив. Від раєчки вийшов десь без 10:06, біля будинку Ксюхи нікого не було. А ви особисто були знайомі зі співачкою? Так. З дитинства товаришуємо. В юності навіть зустрічались. Раєчка досі мене ревнує. Нам здалося, що вони були подругами. Сильно ревнувала? Ну так, більше для показухи. Я її підколював постійно. Казав, от повернусь до Ксюхи, вона ж естрадна зірка, не те, що ти масажистка. Ось воно що. Ну, давайте повернемося до того вечора. Ну, я живу неподалік. І щоб скоротити час, я через будинок Ксюхи вийшов на протилежну вулицю. А ви того вечора також свою раєчку підколювали? Так, було діло. Вона пляшку вина сама всандалила. Розійшлась не на жарт. Чекайте, ви що, підозрюєте в чомусь? А, ні, ми просто намагаємося з'ясувати усі обставини. Та ні, я ж бачу якісь питання дивні.
Слухайте, да вони подружки найкращі з дитинства. В гості шастуть один до одної. Микола, заспокойтесь. Ніхто нікого ні в чому не підозрює. Зателефонуйте, будь ласка, якщо щось згадаєте. Раїса – масажистка. В неї сильні руки. Мотив – ревнощі. Була п'яна, бачила, як Микола зайшов на подвір'я Мироненків. Ну і злетіла з катушок. Жені, навіть якщо ти й маєш рацію, то що ми їй пред'явимо? Раїсу ніхто не бачив. Одяг вона давно могла спалити. Смарагди. У Ксенії були великі яскраві камені. Ну то що? Смарагди відносять до класу берилів, а берили володіють невеликою природньою радіоактивністю. Ну, саме близькість до поглядів уранових руд не дає смарагдам такого насиченого яскраво-зеленого кольору. Іра, ти просто геній. Це ідея. Це ордер на обшук вашого помешкання. Ви будете понятими. Ви підозрюєтесь у скоєнні вбивства Ксенії Мироненко. І моя вам порада – щиросердно в усьому зізнатися. Мені ні в чому зізнаватися. Женя, починаємо. Дозиметр для чогось приперли. Навіщо? Навіщо? Бо я бачила, як ти дивишся на неї, як ти говориш про неї. Рай, це жарти були. Це були жарти, я ж кохаю тільки тебе. Кохаєш? Тоді знаєш, що я від тебе вагітна. Я хотіла зробити тобі подарунок на Новий рік. Що ж ти наробила, Рая? Чекатимеш з в'язниці. Чекатиму. Клянусь, чекатиму. Вагітність Раїси Никонової спровокувала гормональний спалах. Як наслідок, дратівливість, страх втратити коханого. Коли Микола пішов через двір Ксенії Мироненко, сп'яніла Раїса втратила самоконтроль і у нападі люті вбила сусідку. Заспокоївшись, вирішила вкрасти смарагдовий гарнітур. По-перше, щоб заплутати слідчих, інсценувати розбійний напад. По-друге, Раїса знала, що прикраси коштовні, тож планувала згодом їх вигідно продати. Раїсу Никонову засудили до 15 років позбавлення волі. У колонії у неї народився син. Батько хлопчика, Микола Доценко, оселився неподалік виправного закладу, щоб бути поруч із сином і коханою. Це була історія одного злочину. І я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.